Ви слухаєте Радіо Лада, радіо подкарпатських русинов. Воскресну благословенну годину читається апостол послання Павла к Коринфянам, а также до воздвижения уже Галатам послание. Но увидьме, что каже Павел. Братья, вы сте церковь Бога живого, и Дух Божий живет у вас. Ви єсте храм Духа Святого. Церква Бога живого – це люди, котрі живуть повноцінним духовним життям. Ці люди, які кожен день чувствують у серці Господа і Бога. Одна із сект прийняла собі назву «Ми церква Бога живого». Ми відповідаємо сектантам просто. Ми євангелісти, бо Євангелія маємо. Ми і благодатні представники церкви живого Бога, бо православна церква – єдина церква живого Бога, котра має у нашому краю 1150 років, а від Христа скоро 2000 років. Павел напоминає нам, так важно, щоб у всьому світі, раз ми церква Бога живого, та не мастімся гріхами в всьому світі. Каже Павел, вийдіть із серед грішників, ну дійдіть. Чого сидите з п'яницями, з блудниками? Чого общаєтеся з журналістами, котрі неправду пишуть? Отсікайте їх і більше з ними не общайтеся. Що ви общаєтеся із клеветниками? Що ви контактуєте з блудниками? І одійдіть від них. Бо іменно де ми перебуваємо, там можемо перехватити заразу. Чому лікарі ходять у лікарні, закривають уста? Да повна больниця хворих людей. І кожен приніс із собою кубометри зараженого воздуха. І нам, Павел каже, постарайтеся до мінімума звести контакти із грішниками цього світа. Бо грішники обов'язково собі зроблять рекламу, що вони прогресивні, вони вже так високо, будучи осліплені, а зачастую і німі. Но важно, продовжує Павел посланник у Галатам, такое слово. Видите, скільки я вам много написав, скільки я вам много настроїв вас. Но обратіть внимание, каже Павел, то ті, котрі хотяться хвалити по плоти з вами, ож ви наші, понуждають вас по-старинському обрізуватися, держати суботу. І головне, що починають ганьбитися крестом Господа, бо не хочуть бути гонимі за крест. Поголовно всі в мірі протестантські секти відсікли почитання креста і їх перестали гнати. Історики не хочуть то казати, бо то така ганьба, що убивали православних при согласі попустительстві. Причому, каже Павел, що то ті самі, що б'ють із себе великих християн, і самі закон не хранять, і не обрізуються. Но хотяться похвалити, скільки вони людей забрали до себе від церкви Христової. Радіо Лада. Радіо Лада. А мені, Павлу, най не буде нічим хвалитися, кроме крестом Господа нашого Ісуса Христа, котрим крестом для мене сей світ розп'явся, і я розп'явся для міра. Мене не є для цього світа, каже Павел, а у Христі Ісусі ніч не стоїть, не обрезані, не необрезані є, не якісь там другі філософії, протестантські течення, но важно нове творення. Новий чоловік у Христі, хрещений, вийшовши у церкву, як спортсмен у спортивний зал і в церкві Христовій возростає. Кажемо, Господи, но ведь крест – это тот символ, тот жертвенник, на котрому розп'явся Христос. Жертвенник, а на ньому жертва. Всегда має бути жертва, а де жертвенник – крест. І це і є тот жертвенник, котрий ми дуже цінуємо православні, бо написано, що в Старому Завіті, в книзі Ісход, у 29 главі, що по повеленню Божию Мойсей зробив престол. Простий, з дерева. І освятив його, і престол простий дерев'яний оказався такою святинею, все, що до нього прикасалося, освящалося,
а хто недостойний прикоснувся, помирав. Откуда така була святость старого престола? Та бо на ньому, ілі коло нього, зарізали ягнятка, а кров'ю мастили престол. Представте картину. На Пасху, як пише Йосиф Флавій, зарізали 20 тисяч ягняток, теляток. Кілько крові було в ту алтарях. Там священники ходили у пояс, по локоть, у крові, з ножами. То картина, якщо б нині воспроизвести, то люди б не видержали. Психічно слабі б просто падали. А це був культ Старозавіта, страшний. Коли приходив в Єрусалим, то ті казали: Господи, який великий Бог у них, що таку жертву приносять. Радіо Лада. Радіо Лада. Так от важно розуміти, що тоді жертви не був святиня велика, бо там ягнятка. А якщо вместо ягнятка простого ми візьмемо ягнятко Христос. За нього Йоанн сказав: це ягнятко, агнець Божий, котрий візьме на себе гріхи міра. Вот ето ягнятко. І то ягнятко лягло на жертвенник, на котрий? На крест Христов. І крест Христов став для нас новозавітним жертвенником, до котрого все, що прикасається, освящається. Почому так полюбили новозавітні християни крест? Бо що перекрестили, на себе клали символ, виділи чудо. Читаємо то місто. Братія, ви єсте церков Бога живого. І каже Господь: я, Бог, вселюся в них і буду ходити з ними, а ті будуть мої люди, люди Божі. У всьому світі ми з вами люди Божі. Ви слухаєте Радіо Лада, радіо подкарпатських русинов. Радіо Лада. Радіо Лада.